Система родинної обрядовості є однією з найархаїчніших в усній народній творчості. За давністю поступається лише календарній обрядовості. Вона зароджувалась у час, коли людина тільки усвідомлювала своє місце у світі. В найархаїчні дослав'янський та праслав'янські періоди ритуальна обрядова система, пов'язана з плином людського життя, була дуже різноманітною і включала багато етапів. Деякі з них у ході історичного розвитку віджили, інші значно відозмінились, втративши своє первісне значення. До нашого часу на території Хмельниччини частково зберіглася обрядовість, пов'язана з народженням дитини, весіллям та смертю. Родинно-обрядова творчість характеризується як система ритуально-обрядових дій у пісенному музичному супроводі, що виконується з нагоди основних етапів життя людини. Темою нашої передачі є обряд весілля, який нам відтворив фольклорно-етнографічний гурт «Криниця» з села Воробіївка Білогірського району Хмельницької області. Керівник – Олена Іванівна Пташник. Старенька, грайте мені тихенька, грайте мені воду, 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 грайте мені має довгу передісторію виникнення та пов'язаний з різними етапами становлення слов'янських племен на території сучасної України. Вся система весільних ритуалів тісно пов'язана з народною драмою, яка складається з ряду обрядодійств, монологів, діалогів, а також хореографічних елементів. І все це супроводжується пісенно-поетичними творами, довготривалими і святковими. Обряд весілля складається з багатьох сцен, які умовно можна об'єднати у кілька етапів. Перший етап – передвесільний, сватання, заручини. Другий етап – приготування до весілля, запрошення на весілля, випікання короваю. Завивання гільця, вінкоплетини. Третій етап – саме весілля. Посаг, розплітання коси нареченої. Просимо брата до хати, просимо брата до хати.
батьківське благословення чи поклони, приїзд нареченого, гостина, викуп нареченої. Хай Бог вас благословить. Просимо благословення. Хай Бог вас благословить. Просимо благословення. Хай Бог вас благословить. Прощання нареченої з рідними, від'їзд подружжя до дому молодого. Гостина у домі нареченого, комора. Четвертий етап – післявесільний. Понеділкування або почепини, пропій чи перезва. Обряд весілля – міг відбуватись від 3 днів до тижня. Як в якому селі, яка традиція? Протягом кількох передач ми разом із фольклорно-етнографічним гуртом «Криниця», що з села Воробіївка Білогірського району Хмельницької області,
поринемо у світ весілля.